Ти протистояння і суспільних зламів – найкращі для народження нових ідей та їх втілення. Заради цього в Києві зібралися архітектори з різних країн світу. В арт-кластері на Видобичах, де зазвичай проходить Гогольфест, відкрився міжнародний фестиваль архітектури. В Україні, слідом за Європою, починається наближення до потреб людини. Поки на сході шини використовують як барикади, у Києві вони вже арт-об'єкт. Все равно каким-то образом ты возвращаешься мыслями, связываешь себя с этими событиями зимними, с какой-то гражданской позицией каждого человека, который должен понимать, что он ответственный за то место, где он живет. Втілюють ідеї Євромайдану архітектори. В арт-кластері на Видобичах відкрився міжнародний фестиваль архітектури. Європейці діляться досвідом. Ми, фахівці з Угорщини, Італії, Голландії та Франції, вже пройшлися Києвом і вражені його просторами. Київ просто випромінює енергію. Головне – спрямувати її в прогресивне русло, бо часи наразі доволі небезпечні. Архітектура повністю відображає ту неправду, в якій ми живемо, чи то пак бажання щось приховати і видавати за краще, ніж є, пояснюють фахівці. Багато пофарбованого і малофункціонального. Потребність в ньому, от в цій косметиці, в декорі, в стилізації, вона виникає тоді, коли є проблеми з гуманізмом в країні. Я сподіваюся, що це, от це взагалі тяга к такому класики і пишному чому-то такому украшательству, от це стане хоч на короткое время порицатися. Проекти для людей і від людей фестиваль зібрав на конкурсі «Київ, що створюється користувачами». Ми якби йдемо знизу, а не зверху. Не архітектор говорить або градостроїтель «делай, як я, от так треба город строїти», а як люди хотіли би преобразувати среду, в якій вони живуть. Головний архітектор обіцяє проекти переможців, яких назвуть 17 травня, втілити. Зокрема, ось цей, коли однією величезною лавицею з'єднують різні райони міста. Чим не втілення гасла про те, щоб почути один одного? А шина может быть не только этим символом революции, войны, также может быть очень классным аттракционом. Марина Петрова, Валерій Герасименко, «Факти», ICTV.